Привіт! В Харкові дуже тепло. Але якби ж не ця війна, було б набагато краще. Передаю привіт Харкову з Праги. Привіт рідному Харкову з Кротошина, Польща. Привіт рідному Харкову. Полтавська область, Україна. Привіт рідному Харкову з Варшави, Польща. Привіт рідному Харкову з Богожелиці, Чехія. Привіт Харкову з села Лани, Полтавської області. Привіт любимому Харкову з Германії, Кастеляун. Привіт рідному Харкову з Німеччини. Привіт Харкову з Нюрнберга, Германії. Привіт Харкову з Піщані, Словакія. Привіт Україні. Передаємо привіт Харкову з Німеччини, Берлін. Сумуємо за тобою, наша гімназія. Передаю привіт рідній Донецькій гімназії з Нюрнберга, з Німеччини. Передаємо великий привіт нашому рідному місту Харкову та гімназії з міста Софія. Дуже сумуємо за всіми керівниками і сподіваємося швидше повернутися додому. Сумуємо.